Христос, посеред нас, шановні глядачі телеканалу М-студіо. в нас в програмі ефір під темою світ тиші. Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб поговорити на тему досить незвичну тему, яка торкається простору, в якому живуть люди, які є посеред нас, але які не зовсім є такі, як ми з вами. Які зараз сидять біля телеекранів. це люди, які позбавлені певних можливостей, це люди, які позбавлені передусім можливості слуху. Ми сьогодні вирішили зробити нашу телепрограму на тему світ тиші. Ми хотіли б сьогодні протягом цих 40 хвилин поговорити про людей, які нас бачать, але нас не чують. Це люди, які є між нами, повторюся, які люди є повноцінні, але це величезне питання щодо того, наскільки ми є неповноцінні, а мож, або ж вони є неповноцінні в цьому світі. Ми говоримо сьогодні про людей, які бачать світ іншим, не іншими очима а іншим слухом. Світ тиші, телепрограма. І ми сьогодні нагадуємо вам про те, що всі наші телепрограми ви маєте можливість побачити на нашому офіційному телеканалі Мукачівської православної єпархії мтрече.ua. У нас є така рубрика Сінопсіс Ті. Це офіційний відеоканал нашої православної єпархії, де ви завжди маєте можливість побачити в записі всі наші телепрограми. Гостем сьогоднішньої нашої студії є архідіакон Діонісій Гангур. Голова єпархіального відділу по взаємодії з організаціями, які піклуються людьми з обмеженими можливостями. Вітаємо вас в те нашій студії. Дуже гарно дякуємо передусім за час, який ви викроїли для нас. Ми знаємо ваш такий потужний графік насичений. Дякуємо за те, що ви погодилися просто побути з нами і поспілкуватися з людьми, які чекають власне, вашого її присутності у нашій телепрограмі. Ще раз повторююся, браті і сестри, в нашої телепрограмі є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, на кої завжди маєте можливість надсилати свої поштові питання, побажання щодо проведення наших наступних телепрограм. Отже, тема світ тиші. Телепрограма нашого улюбленого телеканалу м студіо Духовне Джерело. Браті і сестри, світ Євангеля, він дуже різний. Господь, коли говорив в часі з своїми учениками або тими людьми, які його оточували, не завжди були такими людьми, як ми є з вами. Якщо перегорнути сторінки Євангеля, ми побачимо, що Господа оточували люди, які не завжди були повноцінні. Це були люди сліпі, глухі. Люди позбавлені зору. Більше того, це були люди, які навіть померли. Наприклад, Лазар четверодневний, так? або донька Іаїра, архісинагога, який просив Господа, щоб він воскресив його доньку. Отже, Господь прийшов не стільки для здорових, як до немічних людей у цьому світі. Цьому присвячена наша програма. У третьому тисячолітті Церква Христова крокує тільки вперед. Є різні засоби для проповіді Євангелія. Але разом з тим ми дякуємо Богу, що в нас є можливість такого поняття, як сурдопереклад. В нашій Мукачівській православній єпархії з благословення керуючого нашою єпархією, владики Феодора, митрополита Мукачівського та Ужгородського кілька років поспіль проводяться місіонерські проекти щодо впровадження в дію. Місіонерських літургій з сурдоперекладом для людей, які не чують. Більше того, в 2018 році був створений окремий відділ для людей, які потребують цього. Головою цього відділу є наш гість, архідіякон Діонісій Гангор. Отець Діонісій, вітаємо вас в нашій студії. Перед усім повторююся, дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас. Чути інший світ дуже непросто. До вас є безліч запитань, і цьому присвячена наша телепрограма. Звідки ви знаєте мову жестів? Як до вас це прийшло? Що вас зацікавило? Взагалі, це дуже непроста місіонерська праця, і знайти таку тонку нитку до цих людей дуже непросто. Будь ласка, вам слово. Хочу подякувати першу чергу вам, Матис Олександр, за запрошення до студії. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Знаєте, я часто задумуюся над цим питанням, звідки взагалі я знаю мову жестів. Тому що можна назвати різні причини. Можна сказати, що, наприклад, я вивчав мову жестів для, просто для свого розвитку. Чи ще щось чи допомогти цим людям. Але головна причина, ось головна відповідь на це запитання це те, що я якось відчуваю Господній призив. Це не просто так, це якийсь Господній поштовх до цього. Бо коли, наприклад, людина займається якоюсь справою, часто буває так, що вона її просто покидає. Mm -hmm. От починає займатися цією справою. Перегоріла і потім. Так, да, і е, це просто залишається. А Ось я не можу е, це просто так покинути. Це якийсь Господній поштовх. Е, тобто, в мене бувало такі, наприклад, моменти в житті, що е, да, е, дійсно, от, е, якісь там інші бувають буденні справи і. Е, Бувають такі моменти, що не, не займаюся от, я цією справою. Але все одно проходить період, і Господь мене знову закликає от, до цієї справи. Тобто це не просто так, а якийсь Господній момент. Я почав вивчати мову і жестів і. Дійсно, це був поштовх. Я почав передивлятися якісь книги на цю тему, дивився різні відеозаписи, звертався до спеціалістів, які працюють у цій сфері. І ось вони мене і подалі надихали, і сприяли мені у цій роботі. А є якась точка, точка відліку? З якої яка ділить ваше життя до і після. Я не так давно прочитав інтерв'ю владики Іони Черепанова, так, Обухівського вікарія Київської митрополії, про те, що він очолює молодіжні відділи, відповідно, він займається разом з тим всім і справою Утога або Утоса в Україні. І коли його спитали, чому власне ви почали цим займатися? Владик Іона дав таку відповідь. Знаєте, в мене дідик і бабка були глухі. Отже, він аргументує це власною біллю, власним баченням того, що люди є інші поряд з ним. Чи є у вас якась точка відліку, точка відліку, яка ділить ваше життя церковно і священнослужителя до, і після? Можливо, навіть у новому форматі, про який ми говоримо. Так, дійсно хочу сказати, що ця точка є. Я якось так яскравіше пам'ятаю своє життя у роботі з глухими, тому що для мене відкрився цілий якийсь такий новий світ. Я окремий світ. Я почав спілкуватися з ними і ось набираюся досвіду постійно, це якийсь безкінечність. Постійно ти спілкуєшся і щоразу відкриваєш для себе щось нове. І, і себе от, відкриваєш у цьому Так, районі, правда? І себе відкриваєш. І, дійсно, моє життя поділилося на до і після спілкування з глухими. Коли я почав з ними спілкуватися, от я стільки набирався емоцій, якась така є віддача від них. Що хочеться і надалі спілкуватися. От коли в мене бувають моменти, що я щось там залишаю цю справу, я підштовхую себе, іду до них, спілкуюся з ними. Воно і так, воно дійсно спонукає, я набираюся емоцій. і воно мене підштовхує йти далі, не зупинятися і от дійсно допомагати цим людям. І вони дуже відкриті до такої людини, якщо вони, наприклад, бачать, що. Я йду їм на зустріч, вони готові на все, практично, тому що їм не вистачає цього спілкування, цього, цієї відкритості. Взагалі, вони якось відчувають себе бар'єрно відштовхнутими від цього суспільства нашого, від нашого сьогодення. Вони, їм не вистачає спілкування, не вистачає. Вони сидять вдома. І, власне, в цьому просторі, про який ми говоримо. Так, саме. власне, в цьому просторі, вони сидять і не мають можливості от поспілкуватися із людьми, тому що їх оточують люди, які якось відрізняються від них, їм так відчувається. Ну і тому дійсно, коли я почав спілкуватися, є моє життя відрізняється. До і після цього. дякую за вичерпну відповідь. Шановні глядачі. Нагадуємо вам в телеефірі теле програма Духовне Джерело. Сьогодні ми говоримо на тему світ тиші. Нашим гостем є архідіакон Діонісій Ганор, людина, яка є головою паріхального відділу з співпраці з людьми з обмеженими можливостями, в тому числі людьми, позбавленими слуху. Так? Парадокс нашої теми полягає в тому, що Євангеліє як таке, воно має своїм посилом і метою Євангелії, взагалі метою пришестя в Христа в світ. Це є мета тільки одна. Мета, з якою він прийшов для людей хворих. Господь приходить у світ не для здорових людей. Якщо іноді ми говоримо, у в мене немає такого гріха, я не винуватий в тому, я не вбив, я не вкрав і так далі. Це репліки, які позбавлені сенсу. Господь приходить для людей хворих для того, щоб їх вилікувати. І сьогоднішня наша телепрограма а, а, меседжем головним має те, щоб показати, що є інший світ Євангелія у нашому світі. Світ Євангелія не просто коли священик виходить і говорить. Кадить, звершує Богослужіння, певний чин і так далі. А Євангеліє поза богослужбовий, коли Господь приходить в гості перед усім і найголовніше для людей, які є не в просторі, звичному в лапках для нас. В просторі, які є якісь обмежені в своїх фізичних можливостях, але це є риторичне, величезне філософське питання, хто з нас більш здоровий? Ті люди або ж ми. Які є нібито здорові фізично, але хворі і є інвалідами духовними. А ці люди, можливо, є фізично не такими, як ми, але вони є здорові душевно і духовно. Тець Діонісій. Як відбувається сам процес адаптації людей? Можливо, наприклад, конкретному два-три слова ваші перші досвіди, можливо. Як ви починали, як ці люди сприймають цей простір церковний вперше? Їхня така ваша піонерська проповідь, скажімо так, мовою жестів, коли ви вперше зустрілися, вперше ми будемо зараз окремо говорити про богослужіння мовою жестів, так? але перші ці зустрічі позабогослужбові, як вони сприймають саме посил, саму ідею, саме сприйняття того, що і на Бог може бути мова жестів. Дякую, отець Олександр. Насправді дуже цікаве запитання. Ось, тому що для цих людей насправді це все, про що ви говорите, відбувається вперше. Тобто у нас на нашій рідній землі, в Україні, взагалі на Закарпатті, особливо ці люди. Можливо, там колись і ходили до церкви, але вони не, не, не розуміли, про що йде мова, чи про що, наприклад, розповідає священик на проповіді. І це все вперше. Наприклад, мені я до цього, як почав займатися з ними, спілкувався з різними людьми, які займаються в цій сфері, і вони радять. Наприклад, починати діяльність не з літурії. Тому що літургія це вже найголовніші сам, момент християнського життя, вони радять починати от з чогось такого, щоб зацікавити. Взагалі, робота з нечуючими людьми це. Постійний якийсь процес розвитку і обдумування того, що чим зацікавити, чим призвати їх креативна до, так, робота, так? передбачає це, це секрет... так. Цим призва, чим призвати їх ось до духовного життя. І ось мені порекомендували, щоб. Починати там декілька варіантів. Наприклад, можна починати говорити з молебенів, якісь саме простого богослужіння, яке там відбувається, okay. чи починати роботу з якоїсь благодійності. Okay. Тобто просто прийти до них, привітати okay. їх з якимись святами. Чи, чи, наприклад, ось такий варіант, як вибрав я, починати все з паломницької поїздки. Тобто запросити людей і показати їм, відвідати святині, Ось показати їм, з чого складається ось наше, наше життя. І тому я прийшов до них. От спочатку, я просто прийшов до них сказав, що я хочу вчити мову жесті, хочу навчатися, давайте, допоможіть мені в чомусь. От Мені запропонували там різні варіанти, книги, кажуть, приходьте до нас. І навіть мені кажуть, запропонували навчання безкоштовного вчителя, щоб з вами займався. І вони взагалі були дуже задоволені цим, що я хочу займатися цією справою. І Я вивчив деякі ази, і мене так сильно закортіло, щоб. Повністю далі продовжувати продовжувати це все спілкування. І ми почали з паломничкої поїздки. На почат... Коли це почалося? Можете Так, це почалося у 2014 році. Спочатку. Отже, 5 років. Слава Богу, ви вже займаєтеся? Ну, так, вже буде 5 років. До речі, зустрічне питання: хто вам допомагає в цьому в області, крім обласних спілок? тога в церковному просторі? У е, мене є зараз помічники, але вони вже з'явилися на протязі моєї постійної процесі. роботи в процесі. <гум> але е, спочатку не було нікого. Я е, сам, як у цьому просторі, я навіть звертався от в Київську духовну семінарію. Я дізнався, що там викладають мову жестів. Випереджуєте трошки час, але разом з тим у нас буде окреме питання, шановні глядачі, до Діонісія. Стосовно того, чи викладають такі предмети в духовних школах. Ми повернемося до цієї да, ми теми в двох словах, ну, але зараз разом з тим. Про те, так, так. Зараз мова от. Іде про те, що я звернувся, і мені кажуть, о, як добре, на Закарпатті ще такого нема. Приїжджайте до нас, у нас зараз невдовзі буде форум по спілкуванні. Тобто є якийсь так. форум, де збираються священнослужителі, не тільки священнослужителі. Це вся православна це, молодь збирається нечуюча з кожної області. Запрошують молодь. І Вона збирається і спілкується на різні теми. Ось мені запропонували поїхати на такий форум. Я приїхав і була куча емоцій. Я не знаю навіть, як це передати. Форум дійсно був цікавий. Тобто люди, які вже працюють в цій сфері, у них вже все розроблено, продумано, як це все відбувається. З кожної області запрошуються представники, духовники. Спільнот, які окремо є в кожній області, ну ще не в кожній, наприклад, в деяких. Наприклад, областях Наприклад, можете озвучити, в яких областях є церковний такий приклад співпраці? У того і... ну, можу, можу сказати, що недавно у нас зараз проходив семінар на цю тему у Києві, і були представники з 11 областей от нашої держави України. І збиралися на цей форум. І навіть були представники з інших держав, таких як Білорусі. І дуже цікаво, от такі форуми вони об'єднують, надають поштовх працювати далі у цій сфері. І тобі розумієш, що ти не один в один. І після цього форуму я приїхав на Закарпаття, повернувся додому, і от набрався досвіду такого і почав свою роботу. Ми е, зібрали е, паломничеську поїздку. Е, я звернувся в УТОГ, у нашу обласну організацію, е, в чому вони мені допомогли. Е, зібрали людей, щоб е, поїхати, а не чуючи люди, вони завжди тільки за, вони там всі, якщо десь є можливість поїхати, їм не вистачає цього спілкування, щоб десь поїхати, побачити щось нове. І ми поїхали в монастирях, але спер... по монастирях. Але перед тим, перед цією паломницькою поїздкою, в нас була молитва. Тобто був молебень. І цей молебень перекладався мовою жестів. Я вивчив необхідні жести для цього перекладу. І... Є десь можливість. це… Дістати, побачити відео, аудіо, Ютуб, сучасні комунікації. І так далі. Ну е, відео записів нема, але є фотослайди, які можна передивитися. Є якісь уроки певні, наприклад, нас зараз дивиться дуже багато тисяч людей, правда, від ясеня до ушка. Шановні глядачі, користуючись можливістю, нагадую вам, у нас телеефір, програма Світ тиші, це телеканал студіо програма духовне джерело гостям нашої програми, є архідіакан Діоніс Іганур. Ми сьогодні говоримо з головою перихального відділу по взаємодії, з організаціями, які піклуються людьми з обмеженими можливостями, в тому числі людьми, які позбавлені е, е, вадами слуху. Отже, ми сьогодні маємо унікальну можливість. Я вже 12 років в ефірі, практично, і це вперше в моїй практиці така програма, коли ми говоримо на таку тему з такими людьми. Отже, ми маємо розуміти, що є окремий світ людей, які є поряд з нами, можливо, навіть їдуть з нами в маршрутці, працюють з нами в певних організаціях, але вони є інші. Їхня мова це мова. Планетарна мова, яка недоступна нам. Вони є посеред нас, вони стоять з нами в богослуженні в храмі. Але вони по-свому бачать світ, по-своєму моляться, по-своєму спілкуються. У них є свої критерії відношення до світу. Вони по-своєму бачать цей світ, емоції людей, які є порад з ними. Я, говорячи вам, це тут і тепер. Згадую, тепер в мене було в одному своєму пастерському такому випадку, такий, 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 така практика. Ми одного разу вінчали пару, яка була позбавлена можливості слуху. Я це вінчення ніколи в житті не забуду. Я був молодий діякон, це був 2000. Дев'ятий рік, якщо точно, це було літо. І ми з одним священнослужителем при допомозі людей, які займаються сурдоперекладом, звершували чин вінчання людей, які позбавлені можливості слуху. І це вінчання ніколи в житті не забуду. Вони по-своєму це сприймали. І, знаєте, це було таке таїнство тиші. Таїнство, коли кожен з нас говорив молитві не дуже е, е, швидко, щоб довести кожне слово до присутніх, щоб вони розуміли, що від, над ними не відбувається, але це було повторюється таїнство теж, коли люди, які стояли за нашими спинами, вони знали, що відбувається, і ми, люди, нібито повноцінні, розуміли, що не ми не. Не ми є повноцінні, а вони є повноцінні. Ці люди, які стоять за нашими спинами. Тому цей світ є виокремленим. Ми продовжуємо нашу тему, мушу задати оцю таке питання, яке проситься саме. Хто допомагає вам у цьому? Тут безпосередньо на Закарпатті безпосередньо Мукачівський єпархії, тому що ви є голова єпархіального відділу Мукачівської єпархії. До речі, хто має можливість чимось допомогти, сприяти, будь ласка, номера телефонів нашої студії, ви бачите на своїх телекранах, пошту ви бачите перед собою. Тому звертайтеся, будь ласка, місто Мукачево, вулиця Єпархіальна, 12, 20 Діонісія. Бачите, хто вам допомагає в цьому? Знаєте, на протязі цих всіх років, поки я займався з глухими, От У мене була постійно мрія, щоб в мене був хоч якийсь помощник, щоб мені в цьому допомагав. Тому що у мене, крім цього, ще є інше служіння, постійно доводиться звершувати літургію, чи якісь інші справи. Але ось так хотілося. Це була моя мрія, просто щоб в мене з'явився якийсь хоча б. Людина, яка б на початковому рівні почала вивчати мову жестів чи знала її. І недавно ця моя мрія збулася. В мене, я знайшов людину, яка знає мову жестів. Це унікальна просто людина. Таких людей можна перерахувати на пальцях в Україні. Бо тому, що взагалі люди, про яких ми зараз говоримо, це люди не чую чи люди з вадами слуху, тобто в них якісь, вони просто вони інваліди по слуху. А ця людина, яку я знаю, це Мирослав. Він, він чує добре, але в нього проблеми з мовленням. Тобто він знає мову жестів. Але то, що він чує, він може перекласти на цю мову. Взагалі, і зараз у нас він перекладає богослужіння в Ужгороді в кафедральному соборі. Кожної неділі там проходить богослужіння. Перед тим він проходить таку невеличку підготовку в нас, в Мукачеві, під моїм керівництвом. Ось і ще хочу згадати таку людину, тоже, яка зробила дуже великий вклад ось, у цьому напрямку. Це отець Тарасій Шелельо. Це священник. Так, це священник, який займається вже продовж декілька років, і він теж зробив а не абиякий вклад ось в цю справу. Він навчався жестої мові у Київській духовній семінарії, і потім ось ніс свій послуг тут, в нашій Мукачівській епархії. Мушу продовжити ваш, вашу логічну цепочку. Чи викладають знов ж таки? Повертаємося до того, про що ми перше говорили: говорили в духовних школах. Київська духовна семінарія, Одеська духовна семінарія, Почаївська духовна семінарія, Волинська духовна семінарія. Чи є в наших духовних школах предмет або академії в Київській, який готує молодих ентузіастів, хлопців, майбутніх священиків до цієї пастирської роботи? Тоже дуже дуже цікаве запитання. Я дуже задоволений, що ви ось задали таке запитання. Тому що це наше майбутнє. Священники, перекладачі, які будуть займатися в подальшому з глухими людьми, ось це дає надію на те, що цей світ є. Дійсно, є такі є більшим, такі дійсно, е, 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 жестову мову викладають в Київській духовній семінарії і в Одеській. Тобто вона включена в програму. Викладання. Так, включена в програму. в Київській духовній семінарії моя дуже добра знайома, судоперекладач Екатерина Дятлова, uh -huh. вона перекладає. І в Одеській семінарії викладає священик, uh -huh. отець отець Святослав Минаєв. Uh -huh. і ось це дуже дає таку надію. Недавно мені якраз подзвонили з київської духовної семінарії, сурдоперекладач, і каже: чи у вас є якісь там такі молоді, може хлопці, що хочуть, пости, в да, хочуть поступати в київську духовну <свісна> семінарію, ми зробимо окремо для них, щоб був переклад, тобто щоб вони навчалися богословській освіті, і щоб для них окремо був сурдоперекладач. Це взагалі дуже цікава тема. Ну, на той період я не зміг нікого запропонувати, але ось по-дальшому є надія, що таке буде, що дійсно от, люди з вадами слуху. Приїжджають з Києва столиці до нас на Закарпаття, якийсь тут на місці, буває. У вас досвід є обмін досвідом? У нас дуже великий обмін досвідом. Я... Ну, не скажу, що постійно, але час від часу їду в Київ на ось такі семінари, на такі форуми, де ми спілкуємося. Ось це насправді дуже важливо. Ось почути для себе щось нове, що зробити на місці у такому чи такому випадку. Тобто, дійсно приходять люди з всіх регіонів України. І діляться досвідом, розповідають, що про що вони проводять в себе, mm -hmm. щось можна взяти нове. Чи... Дуже, це дуже цікаво. Чи Ми говоримо вже минут 20-30 про те, що утох, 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 УТОС, так, УТОС — це окремо трошки, але разом з тим, утох, що таке утох, поясніть нашим глядачам. Утох це українське товариство глухих. Це де в них, де можна звернутися взагалі до людей утога в Мукачеві, в Ужгороді. Можливо, на зараз подивляться люди, яким буде це дуже цікаво. Скажіть координати, адресу, телефони, людей, можливо, якісь сторінки будуть у мережах соціальних і так далі. Е, так, е, дивіться, я ну, спочатку варто розказати взагалі, що таке утог, бо для людей, для деяких людей це дійсно незрозуміло. Уток це українське товариство глухих, яке об'єднує з собою всіх нечуючих людей, ну, починаючи від дорослого віку, тобто від 18 років. До цього періоду люди знаходяться на опікуванні там шкіл чи батьків, інтернаті, спеціальні. так, інтернатів, спеціальних шкіл. Після цього вони зареєстровані в такій організації, як УТОГ. Вона об'єднує всіх глухих України. Ця організація виникла у 1933 році і зараз продовжує своє існування і вона має свої підприємства, свої навчальні заклади, свою газету, свій театр. Це взагалі дуже цікаво. Це як говорять, є ось така думка, що це країна в країні, тобто, що це окремий повністю світ. Дійсно, от якщо так брати наші координати, то люди можуть вийти на мене, а я вже можу людей зорієнтувати. ось Ну, наприклад, куди наприклад в Ужгороді, куди можна, можна десь звертатися. Так, у нас є в Ужгороді обласна організація УТОГ. Голова обласної організації Наталія Сергіївна, Її всі знають. Ну, тобто, всі люди, якщо глухі, вони зареєстровані цією організацією. Скільки є людей, які входять в, цю в Україні? 50 Не, тисяч на Закарпатті. приблизно Закарпатті. нараховує приблизно. А ось на Закарпатті приблизно десь до 2 тисяч людей нараховує ця організація у тох. І Дуже е, цікаво, вони мають свої підприємства. Тобто є е, сфери діяльності, от, які вони повністю застосовані. Е, це е, вишиття, це деревообробна промисловість, е, е, тобто десь е, приблизно е, близько 400 найменування продукції. Е, ось відпускають ці підприємства, які зараз у нас на Україні діють. Ті з таке питання з точки зору практики, які вже вивк. Реалізували проекти, і про які проекти ви думаєте в майбутньому. Проекти церковно суспільні, тому що ви співпрацюєте з людьми, які ви залучаєте безпосередньо людей до цього, і які у вас є результати, скажімо так, і до чого ви крокуєте. Тому що ви голова є обласного практичного відділення. Я не думаю, що це в хуській епархії таке є, але разом з тим е, ми розвиваємося, ми поділимося досвідом з колегами, правда. Але разом з тим, е, що ми можемо говорити про майбутнє цього відділу епархіального? У мене взагалі е, на рахунок цього дуже багато планів. Е, не просто... діліться всім, розвиться тільки деякі, щоб була якась інтрига, це буде цікаво. Знаєте, я не озвучу ніякого плану. Я кажу, що взагалі краще держати такі от, е, в таємниці, <смі> такі плани. Але я можу озвучити, от що ми проробили вже за ці всі роки в моєї праці. Перше, що хочу сказати, що не вистачає людей. Не вистачає ось людей, які можуть цим займатися, які хочуть цим займатися. Я взагалі от з відкритими руками приймаю таких людей. Я сам буду виділяти час займатися з такими людьми. Приходіть, шановні телеглядачі, будемо навчатися, мові жестів. Можливо, у вас є якісь курси, у вас є дуже практична можливість звернутися до наших телеглядачів і з проханням, може, якісь курси у вас є позабогослужбові, в якому храмі, де, адреса, година, дні. Будь ласка, стільки багато просто запитань. ось Особисто до мене звертайтеся, і вже ось курси будемо розплановувати вже згідно з тим, як підходить людям чи як підходить от по часу. Бо це не основна діяльність людей. Наприклад, там люди займаються своїми справами, але окрім того, ось можна займатися от такою доброчинністю і не пошкодуєте. Тому що це дуже богоугодна справа. І що я хочу сказати? Питання було задано. Про, з приводу майбутнього. Так, з приводу майбутнього і пройдених проєктів. Дуже цікаво. Наприклад, пророблено вже я вже говорив про це, що треба постійно придумати щось нове, щоб зацікавити ось цих людей. Тому що, ну, якщо взагалі любій людині не цікаво, от якась справа, то вона не буде цим займатися. Якщо цікаво, то у подальшому є якась перспектива. Тобто в нас є такий проєкт, пророблений. Тобто проєкту постійно як такого немає, щоб він постійно діяв. Постійно приходиться видумувати щось нове, так наприклад, Різні... богослужбова складова. Були літургії, правда? Так. Я знаю не одна і не дві, і не три, і в Ужгородському монастирі Воскресенському, так. і в е, Кафедральному соборі міста Мукачево, район Росвигова. Тобто, у вас були ці е, проекти, які ви реалізували і реалізовуєте далі, правда? Тобто, паломницькі поїздки, знову ж таки. Я, е, знаєте, Проєктів багато взагалі і святкування акції до різних свят. Там Хліб від Святого Миколая, був від Святого Воскресенського чоловічого монастиря. І різні там, знаєте, що мені от зараз приходить на думку? Такий проєкт як від нової сім'ї. Є така організація, ось нова сім'я, родинний будинок. В Ужгороді сімейного типу, да, де дітки-сироти збираються і постійно займаються якоюсь ось самодіяльністю. І директор їхнього будинку Валентина Семенівна запросила мене до них. Каже, я бачила вас, як ви перекладаєте ось літургію, щось наших діток, щось таке. Кажу, а що їх навчити? Каже, ну в мене є підготовка, давайте вивчимо пісню про маму. Кажу, давайте мені текст. Я взяв, передивився текст, взяв, пішов в утог управління в Ужгороді, поспілкувався, деякі жести, вони мені ось допомогли з деяким жестом, як точно перекласти правильно. Так, так. Ну, є спеціальні Там, Ми так. з дітками вивчили на жестовій мові пісню про маму. Це було щось неймовірне просто. Дітки-сироти. Співають пісню про маму для глухих людей. Тобто ми з цією піснею пішли до нечуючих людей і ось заспівали їм пісню про маму на жестовій мові. І там такі дуже глибокі слова, що взагалі тим... люди ось плакали від радості, вони дивилися і кажуть: о такі діточки на жестовій мові. Це було дуже так якось неймовірно. Дякую, Діонісій. Нагадуємо вам, шановні глядачі, теле, в ефірі телепрограма Духовне Джерело. Наша сьогоднішня тема присвячена досить такому незвичному формату, формату спілкування з людьми з обмеженими можливостями. Є дуже багато людей з обмеженими можливостями. Є люди, які не чують, є люди, які не бачать, є люди, які не ходять, є люди, які взагалі позбавлені руху і так далі. так так далі, і так далі. Сьогодні ми спілкуємося з головою єпархального відділу архідіаконом Діонісієм Гангуром, який відповідає за діяльність Мукачівської єпархії з людьми та організаціями які піклуються з людьми з обмеженими можливостями. Хотілося б Діонісію задати ще кілька питань, тому що, на превеликий жаль, ця тема настільки велика, Широк, широка, що в нас є дуже обмежений час. На превеликий жаль, ми не вміщаємося, не вкладаємося в цей хронометраж. Давайте перейдемо тоді в режим такого питання бліцу. Питання Я вам буду задавати питання, а у вас є кілька секунд на відповідь. Чи спостерігається динаміка людей, які вам хочуть допомагати в церковному просторі, передусім? Зараз ось хочеться залучати таких людей. Динаміки як такої немає, тому що ось це подальші, подальші плани. Аби ось це плани на майбутнє, дійсно, які треба проробляти, спілкуватися з молоддю, щоб заохочувати їх. Ось дійсно, Отже, в цій на сьогодні праці. в церковному просторі вам допомагають дві крапки, двоє-троє людей. Я так, так розумію, це точно. так? Священий Отець Тарасій і Мирослав, а, Мирослав про якого ви ну, говорили. І деякі є волонтери, які ось тимчасово займаються так. цією справою. Це, звільні, чи існують в рамках вийдемо географічно, локально. Ширше за Мукачську єпархію, чиснуть якісь певні центри в Українській православній церкві, які вас би підтримували або підштовхували, або давали якусь наснагу? Так, дійсно, є регіони, де вже на протязі довгих років є спільноти глухих, до яких проводиться от літургія з сурдоперекладом, тобто вони в повній мірі працюють з цими людьми. В нас це щось нове. Зараз ми недавно святкували три роки нашої спільноти глухих Мукачівської єпархії. Отже, відбуваються форуми, зібрання конференції. Так, Відбуваються форуми, зібрання. досвідом. Де ми, так. Да, де ми Напевно, досвідом. найголовніше питання в нашому просторі, в нашому ефірі, в наших рамках. Що тішить вас в роботі з цими людьми? Ось тішить мене в роботі з цими людьми. ця віддача від них. Тобто, коли ти робиш для них якусь добру справу, вони хочуть зробити і щось для тебе. Хоча тобі нічого не треба, дійсно, від них. Хочеш зробити оце справу одну Богу. Але ось, наприклад, у нас після літургії сурдопереклоном буває таке ось чаювання, де ми збираємося і спілкуємося на духовні теми з людьми, з вадами слуху. І ось під час чаювання деякі глухі кажуть, а ми не, не підемо на чай. А кажу, а чому? Тому що шкода, що ви там для нас чай. Кажу, а ви тоді самі принесіть. Так, так, звісно, ми принесемо і будемо там. От тобто вони хочуть теж щось кажемо, зробити. Дивіться, ми говоримо предметно зараз, наприклад, про Мукачево. Де такі люди можуть підійти до вас безпосередньо? Крім єпархіального управління вулиці Єперхальна, 12, крім. Ну, ці люди у нас зараз є в Мукачеві собор Росвігівський, де То пості, у вас є спільнота при соборі, є спільнота, так? При соборі спільнота, так. де збираються люди з вадами слуху. У нас є в інтернеті група церковна Закарпаття, де постійно є обновлення. А в якій мережі? Так, в мережі Facebook. Де постійно є обновлення, коли відбувається та чи інша подія, тобто, що люди можуть робити анонси. Так, так, ми робимо анонси, де люди бачать в цій групі тільки люди з вадами слуха, або люди, які мають до цього велику причетність, тобто вони пов'язані з цим. І ми робимо анонси, люди бачать і приходять на богослужіння. Ось в нас у Мукачеві в Российському соборі. Де це відбувається, а також в Ужгороді у кафедральному соборі Кирила Міфодія. У нас зараз постійно кожну кожної неділі було служіння сурдоперекладом. Ось де цей мій помічник, Мирослав допомагає мені в цьому. На превеликий жаль, у нас є дуже мало хвилин, практично секунд, до завершення нашої телепрограми. Рідко бувають програми, які летять просто. Як хвилина, сьогоднішня програма була не виключенням. Передусім, дякую вам за те, що повторюся, викроїли у своєму напруженому графіку щоденному роботи з людьми, своїми справами час на наш ефір. У вас є буквально кілька секунд на пастерське слово. 30-40 секунд до телеглядачів, які нас бачать. Зверніться з побажаннями, з проектами, з запрошеннями до наших телеглядачів. Дякую, це Олександр. Шановні телеглядачі, прошу звертатися до мене, тому що, знаєте, це наше життя, все воно таке короткоплинне, і воно колись закінчиться. І туди, в наше майбутнє життя, до якого нас призиває Господь, ми заберемо з собою тільки наші хороші справи, наші поступки, які ми зробимо в цьому житті. Тобто я хочу вас всіх призвати до доброчинності, до виконання добрих справ, і в цьому числі. І Допомагання ось, доброчинності, допомоги глухим людям, з вадами слуху. Тобто звертайтеся до нас і допомагайте цим людям. Також хочу звернутися до людей з обмеженими можливостями, тому що ось це дійсно щось нове. Приходьте до нашого храму, моліться Богу. Тому що постійно треба в нашому житті думати ось про наше вічне життя. Тому що це життя дане нам тільки для того, щоб, щоб здобути життя вічне. Бачка, дуже добре. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Шановні глядачі. У нас була телепрограма Світ тиші. Наш сьогоднішній ефір був трошки незвичний. Ми ніколи не... Апелювали до цієї теми. Сьогодні у нас був голова єпархіального відділу по взаємодії з людьми з обмеженими можливостями. Сьогодні ми постаралися поговорити про світ тиші, про своєрідне церковне закулісся, про тих людей, які стоять, живуть поряд з нами, говорять іншою мовою з нами. Вони є не такі, як ми. Але повторюся, це є люди, які живуть і вірять так само в Христа, як ми з вами. Я дякую вам за те, що ви були протязі цих 40 хвилин з нами. Ще раз повторююся: будь-які телепрограми наші, ви маєте можливість передивитися на офіційному телеканалі Мукачівської православної єпархії е, на каналі «Синопсис ТВ. Наша офіційна адреса m 3 m3church.ua. Ви маєте завжди можливість передивитися наші телепрограми, задати нам питання, які вас турбують, та внести пропозиції щодо проведення наших наступних телепрограм. Гарно вам дякуємо. Будьте христові, бережіться, будьте християни не стільки в храмі, як поза його межами. Виконуйте євангельські заповіді і живіть тим духом, який приніс на землю новонароджений Господь. І Іфлеємі юдейському, і господь, який був крещений в Йордані, який був розп'ятий, і воскрес, дорогі браті і сестри. До наступних зустрічей. Дякуємо дуже гарно вам.